Традиційно на водохреще по місту відбувалися святкові богослужіння, освячення води і занурення. Хресною ходою центром Сум пройшли сотні вірян. Аби святкування пройшли без порушень громадського порядку, у місцях найбільшого скупчення людей чергували наряди правоохоронців та автопатрулі. У цілому більше 400 поліцейських та нацгвардійців. Посилені наряди та автопатрулі чергували в місцях найбільшого скупчення людей – біля церков, храмів та спеціально обладнаних на водоймах місць для купання. На даний час порушень публічного порядку та безпеки не зафіксовано.